Тисячі українців живуть із порушеннями мовленнєвої та рухової функцій. Багато людей, які не розмовляють або втрачають здатність говорити, можуть використовувати технологію iGaze для спілкування, здійснюючи рухи очима, люди можуть писати слова або озвучувати фрази вголос, обравши їх на екрані. Однак ця технологія часто вимагає спеціального дорогого обладнання. Саме тому Google працює зі спільнотою, щоб створити додаток, який допоможе людям спілкуватися, використовуючи лише свої смартфони, аби досягти того, чого не можуть інші пристрої для комунікації. Це є особливо важливим для українських біженців та ветеранів війни. Із Look to Speak ви можете використовувати свої очі, щоб обирати готові фрази та відтворювати їх у голос. Щоб обрати фрази на екрані, тримайте голову нерухомо та погляньте праворуч, Ліворуч або Вгору, щоразу відводячи погляд від екрана, аби зробити вибір. Подивіться праворуч або ліворуч від головного екрана, щоб обрати список із фразою, яку ви хочете сказати. Щоразу, як ви обираєте список, кількість фраз зменшуватиметься. Доки ви не оберете бажану, <пев> Ви можете подивитися вгору в будь-який момент, щоб скасувати та почати знову. Як справи. Якщо ви хочете зробити перерву, подивіться вгору, щоб зробити паузу. Щоб скасувати паузу, дотримуйтесь інструкцій на екрані. Якщо ви допомагаєте комусь налаштувати додаток. Надійно закріпіть пристрій. Та розташуйте його достатньо близько, щоб читати фрази трохи нижче рівня очей. Якщо вам потрібно більше допомоги, натисніть на меню та скористайтеся помічником із налаштування. Ви також можете змінити фрази або налаштування погляду відповідно до ваших потреб. Це меню недоступне до керування поглядом. Щоб дізнатися більше, відвідайте G. Крапка ко скисна риска look to speak.